І Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю. За останню добу ми почули різні версії того, що могло бути причиною вибухів на мосту. До якої версії подій схиляєтесь ви? Я думаю, що це справа рук, скоріш за все, ФСБ або інших силових підрозділів Росії. Тому що, якщо ми подивимося тому, що передувало і які наслідки це мало, по-перше, ми побачили, що дійсно зараз між Міністерством оборони і військовими російськими надзвичайно потужно загострюється конфлікт. Цього тижня це стало особливо помітно, тому що ми побачили, що зараз всю відповідальність за невдалу військову кампанію і війну проти України і всі програні битви Путін намагається перекладати якраз на Міністерство оборони і військовий блок. І якраз наслідки замін командування, постійних перестановок серед військових чинів, постійна критика, яка лунає там від Кадирова, від Пригожина, інших на військове командування, свідчить про те, що з них роблять винних. І, в принципі, показове рішення Росії, російської влади Путіна про те, що він довіряє фактично охорону зараз і мосту, і взагалі забезпечення так званого контртерористичного режиму Федеральній службі безпеки Росії, свідчить про те, що конфлікт між силовиками, він дійсно присутній. Крім того, та інформація, яка була по вчорашній ситуації у Росії, що там можуть бути арешти і репресії російських військових, яким, очевидно, не подобається, вони не хочуть бути крайніми і нести відповідальність за те, що розпочав Путін і його оточення, тобто не тільки вони в цьому винні, вочевидь, а розуміючи, що Путін безпосередньо долучається до керівництва військовими кампаніями і робиться недолуго і невдало, їм теж не внушає жодної довіри. Крім того, я хочу звернути увагу, що можливе тло для цього готували саме по лінії ФСБ, от якраз підриву мосту, тому що напередодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Патрушев заявив про те, що в Криму почався, мовляв, розгул екстремізму і потрібно посилити контртерористичні заходи. Тобто він це робив напередодні. Можливо, вони так само готували якесь підґрунтя для того, щоб потім звинуватити Україну і сказати, що це Україна, там українські диверсанти і так далі. Але от на сьогоднішній день керованість дійсно втрачається. Тут можна з паном Подоляком погодитись, але не просто керованість військовими. Після абсолютно помилкових і невдалих рішень, які продовжують агресивну війну Росії проти України, і ось ці фатальні рішення, які зроблені Путіним і його оточенням щодо проголошення мобілізації по факту не часткової, а загальної, вони спричинили досить багато кризових процесів і явищ самій Росії. Це зараз простежується на втраті керованості губернаторів, які починають... А чим це, пане Олександре, я перепрошую, а чим це загрожує саме для України? От те, що російські військові втрачають контроль? Я думаю, що для нас це загроз якраз не становить. Для нас це відкривають перспективи того, що в Росії почнеться процес от якраз такої потужної боротьби і проявом її, ну скажімо так, ледь не війни, коли і військові, і представники силового крила ФСБ, і інші будуть долучатися. Тут, з одного боку, вони відчули слабкість безпосередньо Путіна на тлі його помилкових рішень. Хтось незадоволений тим, як він керує військами і вимагає більшого. Хтось взагалі незадоволений його діями, а хтось хоче під шумок отримати більше повноважень. Ну, скажімо так, ми ж розуміємо, що при всій владі, при всій могутності ФСБ вони не воюють, це таки воюють війська російські. ФСБ вони мають іншу функцію, там ми розуміємо. Але ФСБ може дискредитувати російські війська зараз, аби, по-перше, скинути на них відповідальність, а по-друге, аби дискредитувати повністю саму ідею війни проти України. І таким чином продемонструвавши, що якийсь спосіб потрібно знаходити або з неї виходити. Як виходити? Ось це питання зовсім інше, воно дуже складне, тому що воно породжує ряд питань. Але воно породжує також і кризу
і періоду такої смути, яка неодмінно буде насуватись на Росію. І для нас це, звичайно, в принципі, загроза саме це явище не становить. І яка, безперечно, буде набагато більш кривавою за, ну, за тим, як взагалі відбувається і розвивається історія Російської Федерації. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був в марафоні «Єдині новини».